У Хмельницькому сьогодні попрощалися з 23-річним Сергієм Кириленком, воїном одного з загонів спецпризначення Державної прикордонної служби України. Повномасштабне російське вторгнення він зустрів у Маріуполі, розповів начальник прес-центру Національної академії Державної прикордонної служби, де навчався Сергій Кириленко, Іван Галкін. Він разом зі своїми підлеглими успішно виконував завдання по обороні північної околиці міста Маріуполь. 13 днів був в облозі і після команди зміг вивести своїх людей та вийти з повного оточення на північ від Маріуполя. Сергій Кириленко – спадковий військовий, розповідає Іван Галкін. Звання капітана отримав посмертно. 6 липня вони виконували завдання стосовно прориву оборони противника, яке вони успішно виконали, прорвали редути ворога, але Сергій отримав численні осколки поранення і не зміг вижити після цих поранень. Милості Боже, Царство Небесне, відпущення віків його Христа, безсмертного Цареба нашого просимо. Подай, Господи! Провести в останню путь Сергія Кириленка прийшли рідні, побратими і друзі. Одна з них – Наталія Боричко, яка разом навчалася з воїном. Він запам'ятався тим, що він завжди просто був дуже позитивний, веселий. У нього ніколи не було поганого настрою. І з будь-якої ситуації він завжди знаходив вихід. Таких позитивних людей просто дуже мало. Студенти, курсанти та викладачі академії, де навчався Сергій Кириленко, прощалися з ним, утворивши живий коридор. Попрощалися сьогодні в Хмельницькому із бойовим медиком, 33-річним Володимиром Фурманом. У небесних чертах непохитні мученики завжди молять тебе, Христе. Завжди усміхнений, душа компанії, його любили усі. Так про воїна Володимира Фурмана, який загинув 6 липня, говорить його класна керівниця Ольга Сокальська. Розповідає про випадок на уроці зарубіжної літератури. Вивчали міфи. Я попросила дітей намалювати Прометея. Дуже пам'ятаю Прометея, якого намалював Вова. Це був Прометей, який посміхався, і ця усмішка була така сонячна. Я кажу, Володя, ну Прометей – це титан. Ти так уявляєш собі титана, а він мені говорить, ви знаєте, Ольга Валерійовна, якщо Прометей несе людям вогонь, як він може не посміхатись? Небайдужим і готовим завжди прийти на допомогу. Таким Володимира Фурмана називає його однокласник Максим Стрілець. Вова був чудовим другом, я його знав з самого дитинства. Був чудовою, веселою людиною, завжди знаходив позитив. Пішов нас обороняти і, на жаль, загинув. Людмила Котик, яка живе по сусідству з родиною Володимира Фурмана, так говорить про нього. Ми проживали разом в одному будинку, ми проживали на першому поверсі, вони на другому над нами. Разом ходили у дитячий садочок, в одну групу. Потім вже моя донька разом з Володією покійним, вже, на жаль, навчалися в одній групі в медичному училищі. Дитиною був дуже дружним, товариським, дуже з гарної родини. Дуже шкода, що його немає вже. Хай йому буде земля пухом, хай спочиває з Богом. Воїна Володимира Фурмана поховали на кладовищі села Шаровечка Сергія Кириленка на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.